Ну що, як зробити оригінальну Пасху на Великдень? Я знаю, що кожен рік є багато людей, які готують за моїми рецептами Пасхи. Тому, по-перше, я дякую вам, я дуже вдячний за те, що ви це робите, і кожен раз для мене це величезна відповідальність. І кожен раз я думаю, що дати вам новенького та цікавенького. Отож, минулому році в своїх ресторанах ви всі разом придбали в мене 2000 пасок. Я думаю, це було б дуже круто, якби я взяв і поділився цим рецептом з вами. Ну, власне, це я сьогодні і зроблю. Він рецепт дуже простий з однієї сторони, а з іншої сторони прикольний, бо в нас буде 3 цілих начинки. Отож, у нас буде паска за рецептом, який був у мене в минулому році в моїх закладах, а начинка – це те, що всі люблять. Якщо ви не хочете, готуйте без начинки, якщо обожнюєте начинку, то давайте її всередину, і таким чином ви можете покращувати свої паски. Отож, що треба зробити з самого початку? З самого початку нам потрібно взяти дріжджі. Духмяна хата, ви знаєте, що я вже протягом 3 чи 4 років їх використовую на Великдень, і в мене завжди паски виходять, а якщо в мене виходять, і ви часто пишете, що вони виходять і у вас, тому це гарний і робочий спосіб зробити вашу паску, знаєте, дуже гарною. Бо якщо на Великдень не виходить, то це, ну все. Це дуже відповідально, і тому я використовую саме ці дріжджі. Нам потрібно 40 грамів дріжджів. Я беру 40 грамів дріжджів, додаю 350 мл молока. Молоко бажано тепле, але температура не більше 30 градусів. Додаю 100 грамів цукру. Відразу додаю 6 жовтків. Гарно розмішую. І додаю 60 мл вже розтопленого вершкового масла. Але воно також потім трішки охолоджене. Бо як тільки ми додамо щось дуже гаряче, то нашим дріжджам це не сподобається. Додаємо 620 грамів борошна. Ну і тепер найцікавіший момент. Якщо у вас є кухонний комбайн, ви готуєте багато пасок, то обов'язково використовуйте його, і хвилин 10-15 треба гарно-гарно вимішувати для того, щоб дріжджі рівномірно розподілилися по всьому тісту. Якщо у вас немає комбайну, то ви можете ось так лопаткою хвилин також 15 імітувати ось такі рухи, як імітує кухонний комбайн. Якщо у вас є знайомі родичі або близькі, ви втомилися, то позвіть родичів, нехай родичі мішають, нехай це буде спільна робота. Хоча по деяким правилам цього робити не можна, але я прихильник того, що це робити можна. Якщо є бажання, можете взяти руки і руками вимішати. Коли пройшло 15 хвилин, я маю надію, що ви не дуже втомилися, хоча трішки втомитися під час приготування пасок – це добре. І лишаємо в теплому місці на годину 20, для того, щоб тісто піднялося, а тим часом замочимо 60 грам журавлини сухої і 60 грам родзинок у воді в міксі з коньяком. Це насправді не принципово, але якщо хочете, зробіть, цей коньяк дасть приємний післясмак. Першу начинку, яку я пропоную приготувати, вона має назву намилака. Можливо, ви чули, можливо, ні, але останні 3-4 роки це просто супер якась модна структура. Це щось таке модне з'явилося, мало хто знає. Раніше був заварений крем, а тепер додалося ще щось незвичне. Намилака – це, власне, вершки. Вони взбиті і стабілізовані з різними додатками. Ну, якщо простою мовою вам це пояснювати. Тому зараз я пропоную взяти і зробити смачну і гарну начинку. Вона унікальна своєю структурою, вона не схожа ні на що. І тому ми будемо, власне, і використовувати оцю магію. Ми тумимо прямо 100 мл молока, нагріваємо і додаємо потім 100 грамів молочного шоколаду. Поки одна частина молока закипає. Ми беремо другу частину молока, тут 50 грамів, і додаємо 8 грамів агар-агару.
можна використовувати желатин, але коли ми будемо запікати наші паски, то желатин може трішечки розтанути, і це не найкращий варіант, тому агар-агар він просто більш щільний і він менш залежний від температурних перепадів, тому використовуємо власне його. Тим часом молоко вже підзакипіло, додаємо шоколад, додаємо 30 грамів еспресо. Якщо у вас немає еспресо-машини, то можна зробити звичайну каву, десь 30 грамів – це рюмка кави. Шоколад ще не розтанув, я вже знімаю з вогню, бо під температурою шоколад гарно зараз розтане. Далі додаємо, поки маса ще гаряча, додаємо агар-агар і другу частину молока. І тепер важливо, щоб ця суміш закипіла знову. Тепер у нас вийшла гарна така маса, трішки тягнеться. І треба, щоб вона буквально 5 хвилин, не більше, охолонула. Бо якщо вона охолонена більше, то вона стане однорідною масою, вам буде дуже важко додавати її до вершків. Але якщо вона буде занадто гаряча, то вона може вплинути на структуру вершків. Тому тут така магія. Ви так дивитесь. У мене вже вершки збиті. І зараз просто ось так розмішую масу і контролюю, щоб вона не загусла. Таким чином у нас вийде ідеальна намалака. Тепер в ємність додаємо вершки збиті. І вже трішки охолоджено шоколадно, агарно молочну масу. Тепер цю масу відправляємо до холодильника і даємо час охолонути. Далі пропоную приготувати так званий український марципан, або ще краще це не говорити, начинка. Я про неї дізнався на Закарпатті і тепер постійно використовую. Я беру 125 грамів волоського гріху, але вже перебитого на м'ясорубку. Далі даю 1 столову ложку цукру і 40 мл яблучного соку. Бажано гарячого, але можна й тепло. І тепер, власне, гарно вимішую до однорідної маси, до структури марципана. Ну, власне, третя начинка – це шоколад. Звичайний, темний. Шоколад 40 грамів. За цей час подивіться, що сталося з нашою паскою. Додаємо до неї проціджені родзинки та журавлину. Я так відтискаю зайву рідину. І тепер, власне, руками вимішую якомога краще. І ось так бажано ще хвилин 15 гарно все вимішувати. Ну а далі магія і математика. Магія і математика. Нам потрібні ваги. Якщо ми будемо робити 3 паски відразу, то вам треба зробити так. 300 грамів, 300 грамів, 300 грамів тіста. А потім ми покладемо туди начинки. І ще по 100 грамів, 100 грамів, 100 грамів. Одним словом, нам потрібно 1200 кіло 200 тіста. Це при умові, що у вас саме така форма. Якщо інша, можна змінювати цю пропорцію, але вам треба зрозуміти, що 1 до 3, одна частинка зверху, 3 частинки знизу. Якщо вкладати 150 зверху, то множте нижню на 3, у вас буде 450. Все максимально просто. Я зараз беру і розділяю на 400 грам. Ось так. Тепер кожну на 100 і 300. Виходить рівно 300. Робимо таку кульку. Вкладаємо і притискаємо. Тепер начинки. Беремо марципан і ділимо на 2 частини. І ось так гарно вставляємо, гарно вставляємо в центр пасочки.
Тепер беремо 100 грамів, те, що зверху. І ось так гарно, гарно, гарно. Закриваємо. Якщо у вас буде дуже багато начинки, то вона просто може пізніше розірвати вашу паску, тому краще трішки менше, ніж більше. Ось так. І лишаємо ще на 30 хвилин в теплому місці, щоб вони піднялися. Те саме робимо із намилакою і шоколадом. Тобто намилака вона стала схожа чимось на зефір. Але це не зефір. І я беру зараз десь півтори, може дві столові ложки намилаки, я думаю, більше не потрібно. А цю можете просто з'їсти. І також гарно, гарно. Закриваємо і ось так трішки по кінцям, наче не заліпляємо, але так притискаємо. Не так, як вареники, що ми прям сильно, але так трошечки щось схоже на вареники. Пасочки підійшли, тепер можна ставити до духовки, температура 180 градусів на 40 хвилин. Тепер потрібно їх легенько, вони охололи, відкриємо. І будемо прикрашати. Ну, власне, ось тут в мене є прекрасна меренга, як її робити, ви можете подивитися ось в цьому відео. З описом, бо якби я тут це відео ще вам виклав, то ви б до ранку дивилися його. Тому переходьте, дивіться, вчіться. У вас відео така прекрасна, гарна, гарна маренга, яка ідеально підходить. Чому ви зараз розумієте? Бо я беру паску і дивіться. І отак макаю трішечки, піднімаю і гарненько отак розмащую. Якщо мало, то я можу ще додати. Ось такими можна різними масками, як ми захочемо. Можемо першу зробити, бачите, можна знизу, зверху. Це тут ціле мистецтво. І саме для цього, ви ж вже і так півдня готуєте ці паски, то взбити ще маренгу, що воно вже, того вартує. Навіть якщо важко, зато потім можна взяти такий пальник. І зробити, як на фотографіях. Таран! Можна посипати тут горіхами, тут ромашкою, наприклад, ромашкою і трішки жовтеньких українських квіточок. А тут можна мигдалеві пелюстки. Або, якщо чесно, краще. Отак. Дорогі просто. Мені з кожним разом здається, що Великдень – це прям образотворче мистецтво. Крашенки намалюй, розмалюй. Пасочку випечі, потім розмалюються. Наче, знаєте, є такий тріатлон в спорті, де тобі треба проплисти, проїхати, пробігти по 100 там з чимось кілометрів. Так само і тут. Приготуй ковбасу вручну, приготуй паски вручну, сам пофарбуй, покрась і дай людям з'їсти. О, вау! Це просто не Великдень, а це якийсь український тріатлон. Ось така в мене, власне, думка. Тепер ми розріжемо, подивимося, що всередині, тому що мені здається, що найголовніше – всередині.